Є багато у вас молитов, просять про молитву за онкохворих, багато. Багато молитов є. Є за інших хворих і за всіх ваших наміреннях. Я вас закликаю, дайте помолимося щиру молитву, молитву серця. Так? Молимося до Господа Бога, щоб поміг нам і поміг тим людям, за яких ми потребуємо. От всіх, хто із вас слабує десь та хтось. Хтось лежить у немочах, хтось ходити не може, хтось не чує, хтось не бачить добре. Господи Боже, поможи їм всім. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Всесильний Господи, що прийшов до нас, всесильний Боже, що опікуєшся нами, Боже всемогутній, що любиш нас, просимо Тебе. Сьогодні, в цей день, в цю годину, за всіх хворих, хто потребує зцілення, за всі душевні рани, Господи, які зранені так глибоко, так боляче. Прошу Тебе, Боже, відвідай кожного, обійми в свої відцівські обійми, щоб ті кровоточиві рани душі зажили. Усі зради, усі обмани, усі речі, які несуть людям сум, жаль, образу, залікуй, Боже. Накажи грішників, покарай тих, що виступають проти тих дітей, що люблять Тебе. Захисти своїх люблячих дітей, Боже, і зроби їх щасливими. Бо Ти знаєш, Боже, як сліпий хоче бачити. Ти розумієш, Господи, як глухий хоче чути. Ти знаєш, Боже, як каліка хоче ходити. Зціли їх, оздоров їх, дай їм силу, дай їм здоров'я, дай їм зцілення. Боже, всім тим, які так довго сподіваються, чекають діточок, які чекають наслідників, поблагослови їх діточками, Боже. Поблагослови їх радістю дітонародження. Дай їм можливість спасти свої душі через служіння Тобі, показуючи любов до своїх дітей.